колядками і народними гуляннями відзначили кияни перший день Різдва Христового у козацькому селищі Мамаєво Слобода. Спробували відтворити стародавні традиції. Молодь одягла національні костюми. З вертепом вони пройшлися вулицями села. За традицією вертеп разом із місцевими священниками дзвонили в церковні дзвони, оповіщаючи народу радісну звістку. Христос народився. З давніх давен люди вірували в те, що передзвін, дзвін церковний, дає ту енергетику на позитив, на добро, на те все, що очищає від всього злого. Тому ставиться людина до цього з великою повагою і побожністю.